Всім привіт, всім доброго раночку. У нас зранку немає якраз світла, чую тут магазин, то вже генератор працює. В принципі, він мене і розбудив, бо в 7 годин ранку відключили світло і включився тут генератор, і він мене оцей розбудив. А це, мабуть, не магазин, це апартаменти включили, бо магазин нема. А я зараз вийшла, думаю, схожу таки в санаторій і хочу взнати за процедури якісь для бронхів, може для горла, для мого больного, тому що цей кашель мене вже достав, замучив. Ой, тому хочу зараз сходити взнати, чи є що, чи нема що, які є процедури. Було б добре, аби вони взагалі дали таку, знаєте, роздруківочку. Я б тоді могла і вам розказати, що там є і що по чому. Ну, якщо це в них буде. Ну, в общем, іду в санаторій і зараз взнаю. Аби ще в ідеалі мені ж, коли я була вдома, мені лікар сказала, що треба здати мазок з горла. От аби ще й тут здати, поки у мене тут є час. У мене вдома на це не вистачає часу. То десь ходить, щось здавати, а тут одним вимахом можна було б зробити. Ну, в общем, побачимо зараз. Над озером тиша. Взагалі сьогодні так, знаєте, тихо. Ні вітерця. Люди тільки ходять, це, мабуть, навкруги озера ходять, прогулюються по кругу, навертають круги. Хто з собачками, хто без. О, яка краса. І тиша. Так, на що йти? Тут як де, що це біля озера, а тут зараз квітнуть липи. І такий стоїть неймовірний аромат, прям такий, знаєте, солодкий, солодкий. Просто чудово. А я якраз поки схожу, вона там сніданок готує. Ще треба буде в магазин зайти. Ну, я не думаю, що я тут буду довго. Зараз швиденько. Дивіться, прямо дерева зробили таку арку. Ось зранку люди спортом займаються. Дуже гарно. Таке щось пахне, ну. І пташки співають. Так, центральний вхід. Зараз зайдемо, написано корпус номер 1. Зараз зайдемо в реєстратуру. Так. Ось бачите, реєстратура. Зараз попитаю. Так, тут є тільки які кабінети є. Басейн, спортивний майданчик. Де ж такого нічого немає. Є ось які, бачите, які є процедури? Лікувальні ванни різного типу, душі, циркулярний, струменевий, висхідний, підводний душ, промивання кишківника. В общем, читайте. Аналіз крові, аналіз сечі, аналіз скалу. І все, такі аналізи тут тільки роблять. А напроти цієї ж реєстратури, там, бачите, там реєстратура, а тут напроти є віконце. І тут мені сказали, тут ось є все. Всі процедури разом з цінами. Бо я спитала, які процедури є для горла або для бронхів. Вони мене відправили сюди. Ну, консультація лікаря 250, вода 50, ванни від 170 до 200, душ циркулярний, душ східний,
закирити є. Промивання кишечника 200, гідроколонотерапія 200, мінеральною водою 250. Так, інгаляція з мінеральною водою, інгаляція з лікувальними травами, психорелаксація. Ну, ой, цін не видно вам, отак. Зараз ще раз покажу вам, отак, да, видно. А кому цікаво, зупиняйте і дивіться. Так, ну тут тільки є. Тут тільки є інгаляції. Все. Інгаляції я можу й вдома проводити. Більш тут нічого нема. Так, це аналізи пішли, і ось які ще є аналізи. Печінкові проби, сечі, калу. Так, масаж ручний шиї 10 хвилин, 150 гривень. Ну, да. Ось. Комірцева зона 200. Більш такого тут нічого немає. Для мене тут нічого немає. Хто питав у мене, які є процедури, от я вам показала, що тут є. В принципі, тут нічого такого немає. Є тільки озокерит, душі, ванни, промивання кишківника і все. І таке, фізкультура ОФК. Ну і все, більш такого нічого. Більш нічого. Так, ну що, все подивилась, нічого для мене немає. Значить, будемо лікуватися тоді вже вдома. Тут треба успокоїтися і кашлять далі. Ну, воно в мене не стільки, знаєте, кашель. О, всіх дітей ведуть. Всіх дітей ведуть, мабуть, на сніданок. У мене не стільки кашель. У мене після ангіни залишилось, мабуть, як, ну, не знаю, залишкові такі явища. Наче все нічого, нічого, нічого. А тоді якось в одну секунду стає таке, як пересихає в горлі, наче там пустеля Сахара. І воно мене ото шкребе, і я тоді починаю кашляти, щоб наче це його збити. Або то водичку, глоточок, ну, в общем, отаке оце, щось робиться. От, я питала в лікаря, вона каже, це треба зробити мазок. Тому що дуже часто після ангін, тим більше у мене була ангіна гнойна, можуть залишитись якісь інфекції. І ото воно там мене ото мучить. Ох, така оця алея тут над озером чудова. Просто чудо. Чудне, чудо-чудне. Зустріла тільки що глядачку, виходжу з санаторія, вона каже, а я вас дивилася. Так що всім, хто мене тут зустрічає, всім привіт. Боже, гарно, дуже гарно. Так, зараз ще зайду в магазин. Хлібчика треба купити і буду йти. Тут вже, бачите, над озером забудоване все. Ох ти, це годинник так. Вон зверху годинник. Вон. Це він так бемкає, половина дев'ятої. Забудоване все над озером. Альона казала, як вони приїздили сюди, мабуть, років 12 назад. Чи скільки. То тут не було нічого, каже, тут не було ні одного будинка, був просто ліс за озером. А тепер, бачите, тут понабудували скільки. І будується, і будується, і будується. Ви от кажете, чи голосно, чи не голосно, чи шумить, чи будівля, чи не шумить. То тут будівлі скрізь. Я вам скажу, в який регіон не підеш, скрізь будівлі. Тільки що різниця, знаєте, якщо там, як коло нас, вже воно побудовано і воно тихо, то тут ось, наприклад, будується.
чи хто, чи де там воно, крани там є, там в центрі зараз взагалі будується дуже велика. Така махіна прям будується. І оце мені подобається, що скрізь над озером лавки. І от можна, дуже багато людей там, там далі навіть сидять і зараз. От ранок, гарно так, і люди сидять і в телефонах усі. В телефонах, але ж дихають свіжим повітрям. Це біля кафешки. Так, треба йти. Згадала, що тут в мене посилка вже 2 дні чекає. І треба забрати посилочку на Новій пошті. І тут, в цьому поляні, 2 відділення. Одне відділення там аж біля санаторії. Дякую. Вон, бачите, глядачі ще одні. І там одне відділення Нової пошти, а друге десь ж тут ось, прямо в цьому комплексі. Я це бігаю, шукаю, шукаю, а спиталась, а воно знаходиться десь біля бювету. Я думаю, боже, тільки що ж була біля санаторія, і виходить, круг зробила, обійшла, і знову сюди повертаюся. Обійшла. Виявляється, в 3-му корпусі. Так, тепер треба звідки, дивіться. Звідки прийшла, звідти туди йду. І зараз буду шукати, де той 3-й корпус. Другий знаю, де той 3-й не знаю. Ну, з одного боку, так зручно, якщо ви приїздите сюди і не хочете речі собі тягнути. Вон по Новій пошті відіслали і тут забрали, якщо ви в санаторії. Знову не туди. Ой, божечки, тут знайти Нову пошту — це ще той квест. Воно ж, ви розумієте, стоїть адреса курортна 1А. І взагалі-то курортна — це вулиця, по якій ми живемо. І по карті, по Google Maps показує там внизу, а воно хтось знає де. Я сюди пішла, наче, до 1-го корпусу, а треба було ось тут повернути, як тільки від бювету піднялася. І треба було сюди ось повернути. Ну, я ж кажу, що цілий квест. А це столова, бачите, діти там їдять. Столові, мабуть, я так думаю. Точно не знаю, але ж дивлюсь, що їх зараз всіх туди ведуть в столову. Так, і оце сюди треба. Де, а, ось де Нова пошта, дивіться. Будочка малесенька. Мабуть, це. А, ні, то вказівничок тільки Нова пошта. Я думала, це будочка. Так що, шукаю. Вона там мене чекають, а я ніяк не можу забрати, не можу знайти Нову пошту. Жесть. Ой, бачите, вказівничок тут є. Нова пошта. О, пункт. Десь туди. Місце для укриття. Ага, да, ось о 3-й корпус. Ну, шукаємо. Іду, обходжу, я не знаю, де вони заховали ту Нову пошту. І який це, ізвиніть мене, так оце заховує її, щоб її неможливо було знайти. Це якийсь просто дурдом. Ну, ось я вже обійшла весь 3-й корпус. Де вона, та Нова пошта? 3-й корпус? Отут я пройшла мимо. Ну, от хіба це побачиш? Дивіться, де вони заховали цей надпись. Пункт. Та хоч би отут повісили. Ще й зачинито. Фух. Я вже набігалася, ще ж кажу, ще й зачинено. Вона, мабуть, з 9-ї години. Ой, ну хоч буду знати, де. Треба буде сходити, бо вже 2 дні, я ж кажу, тут посилка у мене лежить, я її не можу забрати. Так, все, біжу назад. А то щось страшне з цією Новою поштою. Хто так робить, хто так строїть, знаєте, як ото в кіно було. Хто так строїть? Ми приїхали в Сваляву на базар. Вирішили з'їздити на базар,
підкупити деякі продукти, ну і заразом вам показати, що тут продається. А тут базар, звісно, не такий, як в Поляні. Тут є все. Все, ось. Краса, краса. Огірочки ось 55 гривень, як золото. Все, що хочеш і не хочеш, є. Ну так, можна вибрати. Тут ось 50 огірочки, ось помідорчики 40, кукурузка вже є. В Поляні ціни, звісно, великуваті, не маленькі. Тут дешевше. Тут, і бачите, якось все пополам, і речі, і продукти, все до кучі. І тут ще дивимося, є такий, типу, як критий риночок. Зараз зайдемо, подивимося, що тут є. М'ясо, продукти, яєчки домашні. А там бачили, не знаю, яка тут ціна, там була по 45, а в нас там по 60. Що, що по 45? Яйця. 65? Ні, а там було по 45. А що? А? 6? О, тут по 6. А на цьому, а на вході було по 45. Вони домашні були. Не знаю. О, тут теж ковбаски всякі. А вон де ковбаски, дивиться, воно копчености там є. Бо тут це такі ці, що заводські. Ну, м'яско ось є, фаршик є. Овеча бринза. 250 гривень кілограм, грибочки білі. Також є тут копчення ковбаски, ось салко таке гарне. О. Да. Ось теж м'яско є. Так, купили ми і салка копченого, і м'яска купили. Мені не було як знімати, тому що Альона знімала, тому що я розраховувалась за все. От, яйця домашні. От, і далі тут уже, щас тут ще пройдемося. Беремо картопельку. Картопля по 30 гривень. Треба м'ясо купили, сало купили, тепер треба купити овочі нам. На базарі зайшли, тут обувка. Альона вже міряє кросівки. Тут дуже багато магазинів стокового взуття. Ось це Adidas за 1400, такі гарненькі. Він зовсім поряд, ну я коли їхала, показувала, а тут буквально автостанція, а отут ЖД вокзал. І оце тут заїхали до бювету біля Санапляну, тут Поляна Купіль. Але він зачинений, він працює тут тільки певний час. Ага, помінявся розклад, і він тепер працює з 14 до 17.00. Неділя, вихідний. Приїжджаємо в санаторій Поляна. Ми вдома пообідали були і привезли Дениса. Тут є парк розваг в Поляні прямо. Якраз в мене був коментар, чи є от куди дитину, де б дитині розважатися. І от ми приїхали, ще самі не знаємо. Тут є такий, типу, центр батутів, чи що, щось таке. Зараз покажу. Але наскільки ми так зрозуміли, то це тільки для дітей. Для дорослих тут нема нічого. Бачите, написано Катерина. Це парк розваг Катерина називається. Зараз глянемо, що тут. Тут є ось атракціони, надуті батути, бачите, такі ось стрибалки, рибку ловити,
Кенгуру 3 хвилини 50 гривень, 5 хвилин 80 гривень, батут 15 гривень, 15 хвилин 60 гривень. Це такий тут парк розваг. Ну так, це тільки для дорослих. Ой, для дітей. Тут всі ці батути, вони з водичкою. І бачите, ось така гірка. Діти з'їжджають і бу-бух, і прямо в воду. Так що це такі водні гірки. Вон стоять пушки, які взимку тут сніг нагнітають, тому що це ж якраз ось витяг є. Це ж тут гірськолижний курорт. Вон, бачите, тут якраз витяг. Це ж тут, мабуть, бугіль. І туди йде траса кататися на лижах. А влітку тут ставлять отакі атракціончики. Як тут чудово. Так що спокійнесенько можна. Опа! Дядя з'їхав, дяді подобається. Спокійнесенько можна приходити сюди з дітьми. І це я вам покажу зараз. Це прямо біля центру села. Це недалеко. Оу! Так що діткам тут подобається і можете приходити. Ось такі краєвиди тут відкриваються. Ну, не дуже багато, але діткам отак на час приїхати, погратися можна, погулятися, порозвлікатися, щоб не було так скучно. Така територія, я так розумію, це готель Катерина. Континент, ні, оце територія, воно бачиш, континент. Там, мабуть, готель Континент, і парковка, там. Це їхня. Ага. А це готель Катерина. Так я ж кажу, там є прохід, ми повинні наче вийти. Да, тут гарно, так альтанки пороблені. Може тут і ресторан якийсь є, хтось знає. Тому що обідні столи. А може це ресторан, може це не готель, може це ресторан Континент. Ми ж самі тут нічого не знаємо. Бачите, така тут територія, навіть цей фонтанчик такий. Ой, яка тут лавка, Альона, ти бачила? Ух ти, яка лавка. Дивіться, яка краса. Вже мимо пройшли, це я так, знаєте, боковим взором замітила. Запримітила таку лавку. З дерева зроблена. Угу. Не, ну така незвична, гарна така, з камінням, дивіться, тут прямо брульянти. Так, ну. Чий стадіон Полянський, газончик який гарний. Це біля стадіончик. Це, я ж кажу, це в самому центрі. Воно за магазином «Алма», де я вам показувала торгівельний комплекс і магазин «Кава», ой, «Алма», де супермаркет оцей самий гарний. І оце воно за ним. Гарна територія яка. Ось, бачите, ми ось виїжджаємо, і ось цей магазин посеред... Центр Поляни, і за ним прямо знаходяться ці, вон там їх навіть видно, знаходиться цей парк розваг.
А ми зараз їдемо, якраз в нас вже от 2 години 5 хвилин третьої, якраз повинен відкритися пюве і наберемо поляну Купіль собі водичку. Я буду пити, тому що поляна Квасова мені трохи піднімає тиск. Не трохи, а добре піднімає. А Купіль вона менш активна така, як поляна Квасова. Ну, для мене. Їдемо до санаторію Поляна. Тут зовсім поряд. Ну, я вам вже знімала сьогодні ось цей бювет. І бачите, он де Альона стоїть. Тут є магазинчик, і там продаються великі баклашки. Вон, навіть 10-літрові є. 10 таке ж набагацько, ну, побачимо. Щоб не їздити часто, ми зараз ось окупимо і все. І будемо тільки тоді пити. Ще й тоді додому наберемо, як будемо їхати, ще й додому наберемо. Боже, сьогодні жара просто неймовірна. Таке, хай Бог милує і сохрани. Ну, бачите, ми приїхали з 2 годин. Уже бювет відкритий, і тут люди набирають водичку. Нічого собі. А що це йде? Щоб не мало. Оце вже будемо пити. Тю. Показую ще раз графік роботи вуличного бювету. Бачите, він працює з 14 до 17 години, понеділок і до суботи, в неділю вихідний. І ще раз наголошую, що тут вода безкоштовна. Сидимо, ми їмо тут морозиво, і тут приїхала доставка. Дівчинам вітаю днем народження. Неочікувано. Подарунком і з квітами. Я попрошу, дуже мене дякую. Я попрошу моєї мамі. Я попрошу моєї мамі. А так, дуже мене дякую дуже. А ми вирішили тут, біля бювету, там от бювет. Де він? Вон він, бачите. Ми вирішили сісти тут, є кафешка і магазинчик є, сісти, морозиво з'їсти. Сісти, морозиво з'їсти, боже, я вже віршами. Тому що нам все одно чекати Дениса забирати. От ми тут поки витрачаємо час. До речі, хто мене питав про банкомати. Тут же ж оце біля бювету, тут, ну ви побачите, тут 5-поверховий будинок, і тут кафешка, магазинчики всякі, і от там в кінці, ви бачите, зелений висить, там є банкомат, де можна зняти гроші. Приватбанк. Приватбанка. Так що тут є. І писали мені глядачі, що є ще в головному корпусі Сонячного Закарпаття. А ці? Альона з Сашою вже пішли за Дінькою і дівчинкою той забирати їх. Ой, я кажу, я не піду туди на той сонцепьок. Так сьогодні жарко, я не знаю, страшне. Стоїть 29 градусів, але в мене таке відчуття, що 29 – це в затінку, 29-30 – не менше. Дуже прямо жарко. Хочеться зайти тільки додому, включити кондиціонер. Благо, вони тут є, в цих апартаментах є кондиціонери. І, знаєте, від цей трохи вистигнути, бо це страшне. Прям дуже жарко сьогодні на вулиці. То я зараз тут на лавці сіла і відпочиваю. Тут хоч якось. Тут хоч якось. А, до речі, це в мене вчора. Це ж мене на цій на витязі шандарахнули, бачите, як? Який синяцюра. Отою штукою, що опускають, закривають сидіння, і там взагалі, там же ж сідаєш дуже швидко, тому що вона ж не зупиняється, витяг із цими сідушками. І, виходить, ти гоп, сідаєш, і тут на тебе зверху цей же ж мужчина, там, який за цим дивиться, він закриває цю ж сідушку за тобою.
щоб ви ж не випали. Ну і а я ж тут із селфі-палкою, з телефоном, а він тут бігом його накриває, шандарахнув мені по руці так, що в мене з селфі-палки випав телефон, і ми поїхали. Та вже добре, що Саша їхав за нами з Денисом, то вони забрали мій телефон, і тому я вже отож почала вчора знімати, аж уже наверху там. Вже вони коли привезли, мені привезли той телефон. Ну, а синяк мені залишився на згадку, бо так шандарахнули добре. Такий там аж кровоподтьок. Ну, воно металічне і добре, добряче увірвали мене. Ой, тут оце ще хоч дихати можна, тут нормально. Я, до речі, сьогодні купила книжку про поляну Купіль, про воду поляну Купіль. Ось я її перечитаю всю. І вам тоді розкажу. Ну, такі основні тези. Звісно ж, цю книжку не буду читати. Там взагалі була книжечка дуже гарна про всі санаторії Закарпаття, по-моєму, чи України. Ну, я вже ту не купляла, а купила оце за поляну Купіль. Ми набрали ж її, будемо пити цю водичку. Я вже другий раз прийшла на це відділення Нової пошти по такій жарі, а тут зачинено. Я не знаю, як воно тут працює. Дуже, дуже дивно. Зараз там є на виході охоронець. Зараз спитаю в нього, може він щось знає. Спитала в охоронця, а він каже, взагалі невідомо, що там буде з тою новою поштою, тому що вже 2 дні вона не працює. Я говорю, чудово, а що ж мені робити, в мене туди посилка прийшла. А він каже, я не знаю, люди ходять, то ходять оте на перше відділення. Ну, в общем, щось таке відбувається, незрозуміло що. А ми були тільки, ми проїжджали повз, аби знала, я б туди зайшла. Спитала. Я вже в номері бігом, знаєте, тільки приходиш, оце зразу в душ, все, після душу оце включила кондиціонер, щоб трошки тут свіженько було. А то в нас виходить після обіду, повертається сюди сонечко, і якраз тут тоді ну, стає жаркувато. А до обіду тут взагалі дуже гарно, прохолодно. Хоча зараз на вулиці і, наче і хмарки з'явилися, але ж дуже, дуже жарко, повітря дуже таке, знаєте, вже нагріте. Зараз покажу вам. Ага, отака ось книжечка в мене є, оце я купила. Поляна Купіль, ісцеляюща. Отаку купила книжку, хочу оце почитати. Курорт Поляна. Зараз оце ж я хочу змонтувати відео і засяду читати цю книжку. А також ще вчора не показувала вам, ми коли їздили на водоспад і на витяги, я там купила, ну це біля водоспаду, ну це вони скрізь продаються, де є сувеніри оці всякі, і хто їздить, ті знають, от продаються отакі мила. Ось тільки відкрила, вони мені так подобаються. Це карпатський миловар, мило ручної роботи. Кожне мило, ну, коштує 40 гривень. І я оце набрала отакі всякі різні. Взяла 4 штучки. Взяла ось лавандове. Потім взяла, це що, мабуть, живиця. Ось таку взяла. Потім взяла з молоком, на козячому молоці. Ага. І взяла ще, це що? Лісові ягоди. Вони теж такі ароматні. Я так люблю ці мила. Знаєте, його коли кладеш у ванну, руки мити. Я милами не купаюся, але оце руки мити, і тоді аромат такий довго стоїть на всю ванну кімнату. То мені, ожина, це ожина, і воно таке прозоре, голубе, прозоре таке, ну, прикольне, ожина. Пахне прямо ожинкою пахне. І лавандочка. О, то це набрала. Отакі мила.
Тому що я оце приїхала в Закарпаття, і коли буду в Закарпатті слідуючий раз, я не знаю. Поки не планую собі ніяких взагалі нікуди подорожей, тому набрала аж 4 штуки. Я мамі привезу якесь одне, дам теж, знаєте, так, от, на подарунки буде. І на сьогодні оце все. У мене і так такий день, да, сьогодні от я вам шукала, була на пошуках нової пошти. Потім, що я ще шукала? Були ми на базарі в Сваляві, показала новий дитячий центр. І якби, багато так от всього пройшло. Тому на сьогодні, мабуть, все. Треба змонтувати відео, поки не відключили світло. Поки є Wi-Fi зараз. До речі, тут в апартаментах є Wi-Fi, інтернет є, кого це цікавить. І причому дуже гарно працює. Інтернет дуже гарний. Не знаю, в мене відео загружаються і дуже швидко. І то, не знаю, чудовий оцей номер. Тут Wi-Fi дуже гарний, інтернет дуже гарний. Кому це цікаво, можливо, для роботи, хто приїде, треба буде працювати, то інтернет гарний. І на сьогодні з вами все, прощаюся. Всім всього самого-самого найкращого. Побачимо, що буде завтра. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Буду вивчати книжку. Як повивчаю, тоді вам розкажу про води. Все, пока-пока.